Друзі, літом, направду, у багатьох людей виникає бажання прогулятися теплим вечором, парком саме додому. Але інколи у парку чи на вулиці ввечері і не тільки можна зустріти певних хуліганів. Як правильно захищатися і які легальні засоби самозахисту, про це сьогодні говоритимемо у студії. Про це говоритимемо з експертами, з нашими гостями, а саме із Біньковським Федором Васильовичем, начальником сектору контролю за обігом зброї у сфері дозвільної системи Тернопільського відділку поліції ВНП України в Тернопільській області. Доброго ранку, Федоре. А також у нас сьогодні наш другий експерт, козачок Володимир Степанович, старший судовий експерт сектору балістичного обліку Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ України. Доброго ранку. Доброго ранку. Хлопці, насправді, яка ситуація з цим всім, що ми от зараз будемо говорити у Тернополі? Страшно буде нам попасти вечорами, чи нема за що переживати? Спокійно. Тернопіль, я знаю, одне з міст України, яке не славиться. Так, одне з найбезпечніших міст України. Легальні засоби самооборони є три. Це найпростіше – газові балончики, газові пістолети та револьвери, та пристрої для вістрілу гумовими кулями. Тобто користуватись, носити з собою, напевно, найлегше і, на мою думку, найзручніше саме їх придбати, саме газові балончики. Вони продаються в спеціалізованих магазинах. Направду, мене цікавить ще такий момент. Якщо з різновидами засобів самозахисту зрозуміло, то що з дозволами? Який потрібний перелік дозволів для того, аби отримати ту чи іншу, не знаю, можливо, зброю, так, чи той чи інший засіб самозахисту? І чи, можливо, потрібно проходити певну таку консультацію у певних лікарів для того, аби отримати цей дозвіл? Для того, щоб отримати дозвіл на право володіння зброєю, мисливською, гладкодульною, мисливською, нарізною чи спецзасобами, газовими пістолетами, револьверами та пристроями для вістрілу гумових куль потрібно проходити медичну комісію, надати медичну довідку певної форми для того, щоб переконатися, що людина не має якихось протипоказань щодо користування зброєю. У мене питання до Володимира Степановича. В мене друзі, знайомі часто мають із собою ножики. Ну, тобто, як прийнято носити з собою чоловікам заради того, щоб іноді в якихось... Не тільки чоловікам, але й дівчатам. Які є класифікації, що стосується ножиків? Чи є заборонені, є дозволені? Ви, як начальник, власне, балістичного обліку в науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі, можете дати якусь фахову консультацію? Чи потрібно звертатися до вашого центру? Про це хотілося б дізнатися. Ну, перш за все, є загальна техніко-криміналістичні вимоги щодо клинкової холодної зброї, які зазначені в методиці криміналістичного дослідження холодної зброї та конструктивно схожі до неї виробів. Де зазначається, що от кожен може перевірити, якщо носить з собою якісь, якщо має ножика, це, я надіюся, господарсько-побутове призначення, який не є холодною зброєю. Це довжина клинка, це має бути, якщо ми говоримо про нехолодну зброю, до 90 мм, не повинен перебільшувати 90 мм. І товщина не перебільшувати 2,6 мм. Є також інші вимоги, це так, як підпальці, виємки, наявність чи відсутність УТК, загострення вістря клинка, ріжучої кромки, надійність утримання перевіряється, міцність конструкції в цілому, достатність уражаючих елементів, але оці всі інші, які я перерахував моменти, вони для звичайної людини без спеціальних знань перевірити це буде важко. Тому, якщо в когось виникають сумніви щодо предмета, який, можливо, придбав десь в магазині чи з рук, чи, можливо, подарили, і щодо приналежності того чи іншого предмета до холодної зброї чи не до холодної зброї, звертайтеся до нас в Тернопільський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр за фаховою допомогою, консультацією, яка буде підтверджена висновком експертного дослідження, яке ви будете мати на руках. І будете спокійні на рахунок того, чи він є холодною зброєю, чи немає. Я так розумію, консультація має мати наочний характер, тобто по телефону аж ніяк. Ні, обов'язково звертайтеся, пишете заяву, пред'явити маєте предмет і
після цього вже проводиться дослідження. Мене в свою чергу цікавий такий момент. Якщо людина, наприклад, придбала певний засіб самозахисту і його не зареєструвала, чи існує якась відповідальність? Є засоби самозахисту, які підлягають реєстрації, так як газові пістолети, револьвери чи пристрої для вистрілу гумових куль, а є газові балончики, які продаються в вільному доступі. Тобто, якщо ми говоримо про зброю, то в залежності від виду зброї може бути як кримінальна, так і адміністративна відповідальність. Якщо про спецзасоби, то тільки адміністративна. Зрозуміло. Говорячи про статистику, чи є частими такі випадки, коли люди несуть адміністративну або кримінальну відповідальність за носіння нелегальних засобів самозахисту? Я думаю, такі моменти завжди присутні. Небагато. Але небагато. Є, бувають, але на спокійне місто. Супер. Це не може не тішити, направду. Знаю, що кожного року у Тернополі проводиться місячник здачі, добровільного її здачі, так, зброї. Коли проводиться у Тернополі саме цей місячник, і чи тільки один раз на рік? Так, насправді. Кожного року, як правило, два рази в рік, весною і восени, проводиться місячник добровільної здачі зброї, під час якого громадяни можуть узаконити зброю, яка в них нелегально зберігається. Тобто прийти до нас, здати зброю, і їм за чого? За це нічого не буде. Власне користування, відповідно, уникнути цим кримінальної чи адміністративної відповідальності. Якщо говорити про власне осінь, так, то коли найближчим часом це відбуватиметься? Є план національної поліції, але ми думаємо, сподіваємося, що це буде у жовтні місяці. Зрештою, в будь-якому випадку потрібно слідкувати за інформацією. Так, це буде відкрита, повідомлено додатково. Завжди відкрита, доступна. Друзі, я нагадую, що у нас в гостях знаходяться експерти, а саме це Козачок Володимир Степанович, старший судовий експерт сектору балістичного обліку Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ України, та Біньковський Федір Васильович, начальник сектору контролю за обігом зброї у сфері дозвільної системи Тернопільського відділу поліції ВНП України в Тернопільській області. І ми також хочемо нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі, і телефон, який ви бачите на своїх екранах, він не просто так. Ви маєте можливість зателефонувати у студію, поставити, можливо, своє запитання, яке в силу певних обставин ведучі зрештою не поставили. Так що не зволікайте такою нагодою. А я, в свою чергу, хочу запитати стосовно такого засобу, як електрошокер. Що про нього можна сказати? Взагалі, чи потрібно щось для того, аби його придбати? І де його краще купляти? По-перше, електрошокер – це є спецзасобом активної оборони і призначений тільки для силових підрозділів. Тобто, звичайна людина не для може. Для звичайної людини пересічної даний спецзасіб заборонений, за що карається адміністративним відповідальністю. А в якому розмірі, якщо не секрет? Це вже це все індивідуально. Так. Ну, дорогі наші телеглядачі, будьте обережні, обираючи саме засоби самозахисту, зважайте на те, що вони мають бути легальними. В противному випадку можна понести або адміністративну, або кримінальну відповідальність, чого ми вам не бажаємо. І дякуємо нашим гостям, які сьогодні нам чітко все розклали по поличках, як правильно обирати і за що можна понести відповідальність, а за що ні. Але, в свою чергу, також бажаємо, щоб з вами не траплялося жодних таких неприємних трафунків, бо, як ми вже також чули на самому початку розмови, Тернопіль – місто спокійне, Тернопіль – місто тихе. І не варто порушувати цю традицію, направду. Так. Друзі, також пам'ятайте про те, що завжди можна звернутися до професіоналів своєї справи і пройти, власне, фахову консультацію. Спасибі, що ви сьогодні до нас завітали. Бажаємо вам тільки файних ранків, а ми продовжуємо прокидатися під музичні ритми.